Друга задача, яку ми зараз розглянемо, це, власне, буде задача комбінаторної оптимізації. Це так звана задача про розрізання стежок. Стежок бруска. Буде бревно українською мовою. Брус. Ну, брус я вчора передав. Розрізання бруса. Я воно звучить якось колоритніше, так? От, тобто є у вас Буратіно довжини N. От, і ви знаєте, за скільки можна продати кожен шматок цього Буратіно. Тобто у вас... Значить, шмат бруса довжиною і... Значить, коштує певну величину PI. Так, ви знаєте всі ці значення. Довжини лише цілі числа. От, і у вас є брус довжини n. От, питання, як можна забарижничати з цим брусом довжини n. Так? Практичні задачі, які носить прикладний сенс, так? Ну, ще раз, ти можеш взяти, продати у нашого Буратіно цілком, так? Можеш розпилити його навколо, продати кожну частину. Можеш розпиляти його взагалі на шматочки довжиною 1 см і продати кожен шматочок. Питання в тому, як краще. Ми беремо Буратіно длини N, ділимо each N, кожна на декілька частин. І длини. Якої з довжини? Ми не знаємо якої, в тому-то і справа. Тобто питання в тому, як вигідніше його пиляти, щоб продавати. Він чистував. Скільки різниця на в сумі все одно ціна? Ні, ціна може бути. Ну дивись. Конкретний приклад. Нехай n дорівнює 4. І ми знаємо, що за шматок довжини 1 ви одержуєте 1 доляр, так? За шматок довжини 2 дають 2,5 доляри. За шматок довжини 3 дають, скільки там у мене, 3,75 здається. А, 3,25, так. А за шматок довжини 4 дають 4,125 доляри. Якщо ви продасте його цілком, одержите 4 з копійками, так? А якщо розпиляєте на 3,1, вже буде на 125 копійок більше, так? А якщо розпиляєте на 2 шматки, вже на 2, то ще більше, так? От. При цьому, якщо залишити один шматок довжини 2 і другий поділити навпіл, то одержите менше, так? Тобто, ну, є різні варіанти, як його пиляти, і один з них дає вам максимальний виграш. Ні, ну, можливо, не один. Тут очевидно. А є, у нас же, допустим, матерія, ну, я имею в виду ткань, продається в метрах же. Ну, ну і там... Але тканина, вона однорідна. Вона коштує метрів. Тут трохи інша задача. Не подобається Буратіно, ну візьміть брильянти. Так, великий брильянт коштує одну ціну, а якщо його розділити навпіл та огранити, то буде зовсім інше дві ціни. Ніби так, вільна пробувати людей. Ну, так. От. Отже, що робити? Перший метод, який ви повинні застосувати. Метод грубої сили. Так, що нам каже метод грубої сили, яка буде його складність? Треба перебрати усі можливі розпили цього Буратіно. А скільки буде розпилів? N факторіал. Більше. Більше. А ні, менше. Ну, все одно. Що нам каже метод грубої сили? У вас брус довжини n, оскільки довжини лише цілі числа, можна виділити в цілих точках. Цілих точок n-1, кожна може бути розділом або не розділом. То маємо 2 в степені n-1 можливих розділів. Ну і це якось забагато.
на це можна погоджуватись, лише якщо всі інші методи не спрацювали. Ня? Добре. А, давайте використаємо жадібний підхід. Ми ж його вивчали. А зачем он тут? Тут спокійно динамічно. Дай сам себе запитається. Що нам буде казати жадібний алгоритм? Бри, продавай бус цілком. Бо ви на першому ж кроці можете одержати одразу 4 бакси. От. Ну, відповідно, це не працює. Чому? Тому що, хоча ця задача буде мати оптимальну підструктуру, зараз про це поговоримо, так? Але вона не має властивості жадібного вибору. Якщо ви на першому кроці оберете те, що вам найкраще, це не означає, що воно призведе до найкращого в цілому. І ось конкретний приклад, що у вас, власне, тут P4 буде менше за P3 плюс P1, яке в свою чергу менше за P2 плюс P2. Тобто навіть якщо заборонити жадібному алгоритму продавати весь брус цілком, то він, по-перше, відріже шматок довжини 3, от, бо за нього можна більше одержати. Ну і це все одно не призведе вас до виграшу. Тому жадібні алгоритми не канають. Ну, треба тоді послідовно розглядати динамічним програмуванням. Що нам каже динамічне програмування? Ну, нехай для шматка довжини і RI – це максимальний кошт, за який можна його штовхнути. Так? Тобто з усіма розрізами, всім іншим. Стоїмость. Вартість. О, так. Ось. Тобто, якщо у вас є ваш брус довжини n, так, то що ви можете зробити? Ви можете його розпиляти в якомусь місці. Так, нехай тут буде k. Так. От. І тоді я можу сказати, що у вас за такий розпіл ви одержите коштів rk плюс rn мінус k. Так? Причому, якщо це буде фіксований розпіл, то це буде максимально, що ви одержите. Чому? Тому що якщо не максимально, ну у вас оцей шмат і оцей шмат, вони незалежно продаються. Так. І відповідно, якщо цей шмат можна продати за більшу вартість, то воно збільшується і ці суми. Так. Ні? Відповідно, можна стверджувати, що у вас по, ну, вартість бруса довжини n буде оцінюватися максимум з того, що ви продаєте цей брус цілком. Так. Або ділите на шматки довжини 1 і n мінус 1. Або ділите на шматки довжини 2 і n мінус 2. Ну і так далі. От. Тобто кожні можливі точці розтину цього дроба. І виявляється, що у вас є певний вибір, де можна пошматувати ваше бревно, брус. Так? Потім ви маєте дві підзадачі. Ну ось, оці дві, які так потрібно розв'язати. Це такі самі підзадачі, як оригінальна задача, тільки меншого розміру. Так? Вони незалежні. Тобто у вас продаж цього шматка жодним чином не впливає на продаж цього шматка. Так? Відповідно, їх можна незалежно розв'язувати. От. Ну і це дозволяє будувати таку саму рекурсивну процедуру, як ми будували з бінаміальними коефіцієнтами. От. Да? Далі можна трохи подумати. Ну, це дуже добре, коли ви думаєте ось. І ви розумієте, що навіть в цьому розстані його ж його також оптимально буде якось воно поділене, так? Тут все одно буде один перший шматок, який цілий. А все інше, воно буде продано за певну вартість, яка буде максимально можливою при цьому. Бо якщо воно не буде максимально можливою, то і ця сума не буде максимально можливою. Відповідно, замість цієї формули, яка вимагає розв'язування одразу двох підзадач, можна її спростити. Значить, це буде максимум по... так, зараз напишу.
значить і буде від одиниці. А ми стоїмості длину продаємо? Що? Ну, стоїмості длина. Чого? Де ти бачиш довжину? РН, а РН це що? Скакає? Р – це максимум. А, і все. Тобто ми можемо спростити наш перебір тим, що ми будемо ділити не просто на два шматки, так, а на один шматок, який цілий, і другий, який потрібно поділяти. От, відповідно, у вас буде замість двох підзадач одна підзадача. Так. От. І тепер просто треба з усіх можливих підзадач брати ту, яка дає вам найбільшу вартість. Значить, зауважте, чому не буде працювати метод декомпозиції? Він би працював, якби ви точно знали, де потрібно ділити цей пункт. Тоді ви його чітко ділили на дві підзадачі, розв'язували ліво, розв'язували право. Але тут ви цього не знаєте. Тому вам потрібно пробігати по усіх можливих підзадачах. Чому не працює жадібний алгоритм? Ну, ми приклад не вели, бо не виконується властивість жадібного вибору. Тобто не можна хапати одразу цей брус максимальної довжини, який тут є, потім розв'язувати те, що залишилось. Воно не призведе вас до... Зеленського щастя. Максимальна стоимость рівна вона фіксована просто. Вона невідома, її треба обчислити. Ну, P і це вартість шматка довжини I, а R і це вартість, за яку ти можеш продати шматок довжини I з усіма можливими розрізами. Тобто у нас там. P4 – це 4,25, а R4 – це 5. Бо поділили на два шматка довжини 2 і продали за 5 баксів. Не? От. Ми маємо алгоритм, я вже не знаю, треба його записувати чи не треба. Давайте запишемо. Що? Учат, як толкать товар. Ну, я полюбляю задачі з... практичним сенсом, так? Згадайте Конфуція, згадайте імператора Палпатіна, його армаду вторгнення. Так, значить, що ми маємо? Ну, без цього, ну, до речі, це треба і тут зафіксувати. Ну, без цього не зійдеться значення, коли і дорівнює n, так? Тобто, якщо ви не поділяєте брус, ви продаєте його цілком. Ну, а рівно тоді, коли воно дорівнює нулю. Ну, це і очевидно, якщо у вас нічого нема, ви за це одержуєте 0 баксів. Вважаю. Я розумію. Далі. Ви пробігаєте усі можливі довжини, ті, які є. А маленький єврей смог. Ще раз. А маленький єврей смог. Ну, а інспектор Петренко змог би ще більше, якщо він сподатковує. Ну. Але знов-таки ми працюємо з математичними моделями. Так? Тут є певні, так звати, абстрагування та узагальнення. От, значить, нам потрібно вчислити максимум, тому беремо проміжне значення як мінус нескінченність. Потім, значить, тобто на ітому кроці ми обчислюємо число RI. Так? Для того, щоб обчислити число RI, треба пробігтись по усіх підзадачах від нульової до I-1. Ну, або в нашому випадку це буде від одиниці до I. Ми беремо максимальне значення з поточного та так. PK плюс R і мінус K. Перевіряємо. K приймає значення від 1 до I, це можливо. І мінус K приймає значення від 0 до I мінус 1. Так, як... Ні, так, як треба. От. Ну, спочатку починаємо з мінус нескінченності, тому вже на першому кроці це мінус нескінченність заміниться на щось змістовне. От, а потім ми серед того, що є, оберемо те, що нам найкраще. Ну і повертаємо nth елемент на себе. Більш того, що... А, стоп. А, боже.
Так, значить, дивіться, що ми зробили фактично. Ми послідовно обчислили масив усіх тарок. Тому якщо у нас, скажімо, ця задача буде повторюватись декілька разів, будуть бруси довільної довжини, які треба поділяти, можна просто один раз обчислити весь цей масив, зберегти та ним користувати. От, яка складність буде цього алгоритму? Значить, дивимось, ви прибігаєте зовнішній цикл n разів, внутрішній цикл ну, і разів, ну, буде трикутничок знов таки, так? Ну, буде ось така складність. От. Ну, це все одно менше, ніж 2 в степені n мінус 1, як при грубій силі. Часова амбіція виникає. Ну, нам треба зберігати масив R. Більше нам нічого не потрібно. А, ну ще масив P, який на вході дається, там. Ну, його треба також включати, мабуть, в часову пам'ять. Ні. Ну, все одно це буде от стільки. Два масиви довжини n плюс 1. Ну, знову таки, погодьтесь, ця часова складність суттєво більш приємна за ту, яка там була. Так. Більш того, єдина операція, яка в нас є, це додавання і максимум. Ну, максимум якось обчислюється так вже арифметично, якщо так було. Тобто, фактично, це декілька додавань. Знов таки, за рахунок чого воно працює? За рахунок того, що вам потрібно десь зробити вибір, як ділити ваш брус, і під задачі, які виникають після цього, вони незалежні. І більш того, якщо ви кожну підзадачу розв'язуєте оптимально, так, то ви знаходите розподіл, який дає вам найбільше коштів, так, то воно дає вам оптимальний розв'язок усієї задачі. Тобто вам необхідно оці підзадачі розв'язувати оптимально. А власне, на цьому ми і будуємо. А, ну так, і третій момент, то що у вас після того, як ви поділяєте, у цих підзадачах виникають інші підзадачі, які виникають і ліворуч також. Тобто, якщо у вас буде довжини 10 і 10, то у вас в кожній частині буде виникати там, довжини 3, 5, 8 і так далі. Тобто у вас підзадачі, які виникають, вони можуть використовуватись декілька разів. І саме тут динамічне програмування починає вигравати, бо воно кожну задачу буде розв'язувати лише один раз, а не стільки разів, скільки воно виникне під час обчислення. От. Мя? Бандану.